В эфире студия «Репортер». Меня зовут Валерия Володина. Здравствуйте. В Национальном университете Одесская юридическая академия состоялся брифинг новоизбранных судей Верховного суда. Подробнее об этом нам расскажут гости в нашей студии. А у нас в гостях сегодня судья Верховного суда Татьяна Анцупова. Здравствуйте. И судья Верховного суда Всеволод Князев. Здравствуйте. Итак, это совместный проект высших учебных заведений и судей Верховного суда, в рамках которого судьи посещают учебные заведения. В частности, сейчас мы говорим об Одесской школе права и проводят встречи со студентами и преподавателями. Ваши ощущения и цель, собственно, этого мероприятия? Ну, мета, якщо можна, ми будемо та українською. Як вам зручно? Мета цього заходу полягає в тому, щоб сказати дякую своїй альма-матері. Альма-матер. Ну, напевно, мені це найлегше сказати, тому що я до останніх, скажімо так, днів, місяців працювала все ж таки в університетській системі, і я прийшла до нового Верховного суду з науки, з викладацьким стажем, з науковим стажем. Тому я не можу сказати, що я десь там маю вишукувати у своїй пам'яті, як це було і так далі. Навчальний процес, він дуже такий свіжий в моїй пам'яті. Тому, скажімо, інші кандидати, вони є випускниками юридичної Одеської школи, як університету імені Мечнікова, так і Національного університету Одеської юридичної академії. Тобто їх, можливо, більший проміжок часу так розділяє від того студентського життя. Але все ж таки всі ми вдячні за той старт, який ми отримали, здобувши освіту, юридичну освіту, саме тут, в Одесі. Ну, я хочу сказати, що освіта, будь-яка освіта, вища освіта, тим більше, це той базис, який дає тобі можливість, який дає тобі старт у розвитку твоєї особистості. Тому дійсно гарна юридична освіта, яку, ну, я вважаю, ми отримали з колегою, це дійсно був один із тих чинників і тих факторів, які дозволили нам претендувати на ці достатньо високі і відповідальні посади. І я вважаю, що ті знання, які ми отримували і потім розвивали протягом свого професійного життя, вони будуть дійсно в нагоді при виконанні такої відповідальної функції. Ну, треба відзначити, що 7 суддів серед 113 – це представники Одеської юридичної школи. І як це відчуття представляти у Верховному суді саме Одеську школу права? Це якось хвильовано, може? Ну, я не скажу, що чимось відрізняється сприйняття, скажімо, да, спеціалістів з регіонів. Тому що суддями Верховного суду стали представники усіх, майже усіх регіонів України. І тому просто ми можемо, напевно, відрізняти тих, хто мешкає у Києві, і тих, хто приїхав до Києва і з інших регіонів. Ну, напевно, так, я думаю. Я теж хочу сказати, що головне в Верховному суді дійсно, ну, це важливо дійсно, гарна юридична освіта, але важливо, щоб Верховний суд був єдиним монолітним організмом, єдиним цілим, який би міг би втілити у ці всі ідеї, які закладалися авторами судової реформи, у життя. А це єдність судової практики, зрозумілість рішень Верховного суду та позитивне сприйняття цих рішень з боку суспільства. А які питання виникають у студентів та викладачів до вас? Виникали сьогодні взагалі? Ну, різні питання так виникали щодо організації роботи суду. По-перше, щодо конкурсу, який ми пройшли. Це був такий незабутній період життя впродовж одного року. Ми проходили конкурс до Верховного суду, який ну, достатньо висвітлювався у засобах масової інформації. Був прозорим. Був прозорим, був відкритим, безпрецедентно прозорим і відкритим. І, звісно, багато питань щодо цього, щодо особистих якихось вражень
переможців. Були питання щодо нагальної організації роботи суду, тобто чим зараз суд займається, от на цьому етапі. Загальновідомо, напевно, що 15 грудня Верховний суд починає свою роботу, процесуальну свою діяльність, тобто безпосередньо здійснювати правосуддя починає. День початку роботи Верховного суду – це 15 грудня. І зараз от всі заходи, які відбуваються, це організаційні заходи щодо формування Великої палати, до якої увійшов мій колега, до речі, так, увійшов до складу цієї палати. Далі щодо формування палат відповідних касаційних судів, щодо формування колегій, які будуть безпосередньо працювати разом. Ну і інше питання щодо організації діяльності суду, так, всіх дуже цікавили. І були предметні питання щодо… Практичні якісь питання були? Так, і практичні питання, і щодо нового законодавства були питання. Так, дуже цікава була дискусія. Обговорювали судову реформу взагалі? Звичайно, обговорювали судову реформу, були різні думки, були запитання з приводу цієї судової реформи. Особисто до мене підходили студенти та молоді викладачі, питали, що треба зробити, щоб перемогти у конкурсі до Верховного суду, на що треба звернути увагу. Я кажу, що основне це знання, треба важко працювати, треба вчитися, працювати над собою, і це основне, що необхідно для перемоги. Безпосередньо про конкурс. Як він проходив, які етапи, може, якісь найскладніші етапи, і чим він відрізняється від того, як формувався Верховний суд раніше? Дозвольте, може, я тут вже починався розказувати. Якщо розпочати з кінця вашого питання, чим відрізняється? Він відрізняється абсолютною прозорістю. Абсолютною прозорістю. Всі етапи конкурсу повністю висвітлювалися, по-перше, у засобах масової інформації. І більш того, транслювалися в онлайн-режимі через веб-камери на каналі YouTube. Будь-який громадянин України іншої держави міг зайти на канал YouTube та подивитись, як відбувається конкурс. Все це відбувалося в прямому ефірі. Складання тестів на знання законодавства, написання практичної роботи, практичного завдання, рішення суду, тести психологічні, тести на інтелект, співбесіда з членами комісії, співбесіда з Вищою радою правосуддя. Все це було абсолютно прозоро. Більш того, щодо кожного кандидата в інтернет було викладено, відскановано багатосторінкове досьє, яке містило про тебе все. Де ти народився, в якій ти школі вчився, з якими оцінками ти закінчив, хто в тебе родичі, скільки ти раз виїжджав за кордон, яке в тебе майно. Ну, навіть медичні довідки, і ті були викладені в інтернет. Це, може, трошки шокувало, але ми повинні розуміти, що ми створюємо новий прозорий Верховний суд, і ми повинні йти на це. Ми йшли на це і розуміли, що будемо під прискіпливою увагою суспільства. І тому ми свідомо погодились на таку відвертість, на таку прозорість. Щось доповнюєте? Може, щось для вас було саме складним, або щось запам'яталось? Більш за все. Це дуже популярне питання, що було більш складним. Мені здається, що просто до кожного етапу треба було налаштовуватись, готуватись і зосереджуватись, мобілізувати всі свої зусилля. Але що найбільш запам'яталось, напевно, для всіх учасників, це такий, взагалі, новітній етап, це психологічне тестування, звісно. Да. І він теж складався з кількох, скажімо, таких субетапів. Тобто це було тестування безпосередньо перед комп'ютером, потім співбесіда з психологом, ще один тест, розшифровка цих тестів і співбесіди. І дуже цікаві результати ми отримали. Тобто потім вже ми мали можливість ознайомитись. Було цікаво подивитися на ці результати. Да. Я не можу не зазначити, що вперше за історію українського правосуддя головою Верховного суду стала жінка. Ваше враження? І це якось позитивно буде відзначатися на діяльності суду? Можливо, я як чоловік відповім на це питання? А потім я як жінка. Зі своєї точки зору. Я вважаю, що це дуже позитивно. Дуже. По-перше, це дуже по-європейськи є. Так, бо ми знаємо, що в Європі є тенденція за гендерну рівність, по-перше. По-друге, жінки дійсно заслуговують, є достатньо талановиті, обдаровані, освічені жінки. Ця тенденція спостерігається вже на протязі більше 100 років, і тому це завершальна стадія цієї тенденції. Тому дуже добре, що новим обличчям
Верховного суду, по-перше, стала жінка, по-перше, особа, яка є новим членом Верховного суду, яка дійсно прийшла із науковців, із юристів, і вона представляє Верховний суд зараз серед інших всіх установ. Це по-перше. По-друге, знаєте, хочеться сказати про Верховний суд, як тут сказати, якщо російською мовою, з чоловічим ліцом. Тобто, якщо це жінка, це вже налаштовує на, які, на якесь сприйняття гуманізму, захисту. Бо жінка – це матір, це більш якась така м'яка особа. Так? І ми відходимо від розуміння суду як суто правоохоронного органу, суто карального органу, до відношення до суду як до органу, який захищає, допомагає людям. Вважаєте, така... що до жінки буде більше довіри? Думаю, що так. Да. Думаю, що так. Да. Буде більше довіри. Однозначно буде більше довіри. І також треба відзначити, що ця жінка – це також представник Одеської школи. Так. І це дуже приємно для нас. Да? Це такий факт, який є дуже приємним – бути випускниками однієї школи, сповідувати, можливо, спільні цінності. Це для нас важливо, звісно. І хочу додати просто, що звісно, гендерну рівність треба розглядати як рівність можливостей. Цей факт, факт обрання жінки на таку високу почесну посаду, означає, що вона має можливості, мала можливість, має здатності, має достатні знання і може представляти і бути обличчям судової влади в Україні. І на вашу думку, взагалі, як проходить сьогодні судова реформа? Як ви оцінюєте? Я оцінюю, що судова реформа поки що йде за планом, за розробленим. Усі поставлені цілі, вони досягаються. Може, це не так швидко, як то планувалося, як би хотілося суспільству, щоб ця судова реформа відбулася. Але є певні і фізичні, і юридичні труднощі, які не дають ось так взяти і зробити цю реформу за тиждень або за місяць. Але ця реформа йде вперед, вона поступово досягає тих точок, на яка вона була розрахована. І я думаю, що ще, може, ми почекаємо якийсь час, може це буде рік, може це буде півтора, але судова реформа буде завершена і суспільство побачить дієвий результат цієї реформи. Ваша думка? Я повністю погоджуюсь, так. І останнє питання на сьогодні. На брифінгі лунала така тема, як Верховний суд, нова філософія судової влади, як побудувати довіру. От на вашу думку, як побудувати довіру взагалі до українського правосуддя? Ми сьогодні впродовж дня саме цим і займаємося. І будемо продовжувати завтра, післязавтра і подальшу всю свою професійну діяльність на посаді суддів. Є, знаєте, таке спільне бачення, що дуже важливо підтримувати комунікації судової гілки влади, по-перше, з іншими гілками влади, виконавчою і законодавчою, по-друге, із суспільством. Які для цього використовувати канали – це вже інше питання. В Верховному суді, я можу сказати, працює робоча група щодо побудови нової стратегії комунікації. І це тільки одна робоча група з кількох інших. Інші будуть спрямовувати свої зусилля на побудову ефективного менеджменту Верховного суду, на розробку нової структури рішення, доступної, зрозумілої структури рішення, а також на подолання можливих проявів корупції в системі судовій, в тому числі в Верховному суді. Тому це всі ті питання, які дійсно під таким, під такою великою увагою зараз знаходяться у судді Верховного суду. Ми спілкуємося, ми комунікуємо, ми відкриті, прозорі, ми продовжуємо ті, знаєте, той імпульс, який був закладений конкурсом відкритим і прозорим, і хочемо максимально дотримуватись такої політики Верховного суду. Зберегти те, так, що набули вже. Так. Ну, я би охарактеризував, повністю погоджуюсь з тим, що сказала пані Тетяна, і я би охарактеризував це питання двома словами. Це відкритість і підзвітність. Відкритість для громадянського суспільства і підзвітність йому. Верховний суд не підкорюється нікому, окрім закону, але він повинен бути підзвітний
громадянському суспільству, і завжди судді повинні розуміти, що суспільство буде оцінювати їх дії, буде дивитись за ними, давати їм оцінку, і виходячи з цих дій, і буде формуватися ставлення громадян і суспільства до судової влади. Дякую, що завітали до нашої студії. Дякую. Я хочу напомнити, що у нас в гостях був суддя Верховного суду Тетяна Анцупова і суддя Верховного суду Всеволод Князєв. Мене звати Валерія Володіна. До зустрічі на репортері.